Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтиба». Мене звати Ірина Василовська. І за миті розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. Стан потерпілої у ДТП на Руській медики оцінюють як середньої важкості. Тернопільський став в сімці чудес області. Маленьку, Міні та юну Міз обрали у Тернополі. Стан потерпілої у ДТП на Руській, яка сталася минулого четверга, медикам вдалося стабілізувати. Зараз його оцінюють як середньої важкості, дівчина й далі у лікарні, однак з реанімації її вже перевели у відділення політравми. У ДТП на Руській, яка трапилася 25 травня близько 15-ї години, постраждала 18-річна дівчина. Нагадаємо, водій автомобіля марки BMW, не впоравшись з керуванням, виїхав на пішохідну зону неподалік ЦУМу, де збив студентку місцевого вишу. Дівчину з чисельними травмами в шоковому стані доправили у лікарню швидкої допомоги. Пацієнтка була із скаргами на болі в голові, біль в ділянці плеча, грудної клітки. Лікарі оцінили стан пацієнтки як наближений до важкого. Пацієнтка зразу ж була госпіталізована в реанімаційне відділення, де бригада лікарів з відділення політравми приступили до надання медичної допомоги. У постраждалої констатували скальповану рану голови, закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, перелом ключиці, забій грудної клітки. Їй провели ряд реанімаційних заходів. Стан пацієнтки медикам вдалося стабілізувати, додає Ярослав Чайківський. На сьогоднішній день пацієнтка переведена у відділення політравми. Її здоров'я оцінюється як середньої важкості. Пацієнтка сьогодні планується на оперативне лікування з приводу перелому акроміального кінця ключиці. Буде проведено металоостеосинтез ключиці. Планується, що як мінімум 10-14 днів ще пацієнтка проведе в лікарні швидкої допомоги, а потім наступний етап – це реабілітація. Що ж до розслідування самої аварії, правоохоронці з'ясували, водій автомобіля марки BMW на момент ДТП був тверезий, але в нього додатково взяли кров для проведення токсикологічного аналізу. Причини аварії і винних у ній встановить слідство, правоохоронці опитують свідків, опрацьовують відео з камер спостережень і з'ясовують, чому водій іномарки поїхав через центр міста, коли там встановлений знак «Рух механічних транспортних засобів заборонений». Роботу Тернопільського аеропорту планують відновити вже тривалий час. Чи не найбільшою проблемою є фінансування проекту? І це не дивно, адже сума немаленька – 300 мільйонів, аби перший літак із Тернополя вилетів за кордон нашої держави. Перспективи Тернопільського аеропорту представили на інвестфорумі минулого тижня. Оцінювати результати так рано неможливо, зазначають представники польської компанії, які зацікавились проектом ще до форуму. Проте, кажуть, побачене дає можливість для перших висновків. І наголошують, це має бути не альтруїзм, не спонсорська допомога, а інвестиції, які приноситимуть прибуток. З того, що ми побачили, розташування, логістика і так далі, ми маємо певне бачення і думаємо, що за 2 місяці приїдемо вже з нашим партнером продовжувати вже конкретну розмову по аеропорту. Тут ми маємо поєднання бізнесу, тобто створення своєрідного технопарку, створення робочих місць і за рахунок цього можливість утримування литовища і як додаткового ще якраз авіаперевезень. Директор ж аеропорту зазначає, працювати є над чим. Це і міцність полоси, це і довжина її. Оскільки на наших землях Тернопільського аеропорту є можливість фізичного добудови ще 500 метрів злітно-посадкової смуги, і якраз ми над цим зараз працюємо щодо проєктування, продовження і нарощування товщини штучних покриттів аеродрому. Наразі все залишається на стадії обговорень, проте директор попередньо озвучив суми, які потрібні для функціонування Тернопільського литовища. Для підтримки аеропорту в діючому стані необхідно 20-30 мільйонів в рік, а от для його роботи на міжнародному рівні – 300 мільйонів гривень. Власну сімку чудес представили в області. У список 7 найпривабливіших туристичних пам'яток Тернопільщини потрапили добре відомі місця краю, серед яких і Тернопільський став.
Тернопільщина має свої 7 чудес. Нещодавно відбулася презентація обласного конкурсу «7 чудес Тернопілля» та нагородження номінантів. За словами організаторів, довго над переліком переможців думати не довелося. До сімки перлин увійшли дві печери – Вертеба та Оптимістична, Збереський замок, Дністровський каньйон, Кременецькі гори, Джуринський водоспад та Тернопільський став. Було таке проведене опитування серед журналістів, які висвітлюють туризм, серед туроператорів і, скажімо, десь практично там без обговорень було визнано цих 7 чудес Тернопілля, які в цьому році отримали дипломи переможців, власне, беззаперечні лідери. До сімки перлин області потрапив і центральний туристичний об'єкт міста – Тернопільський став, довкола якого розташовані десятки інших привабливих для туристів місць. Вколо Тернополя в радіусі 100 кілометрів ми маємо близько 35 історичних об'єктів. Це і наші і печери, і духовні центри Почаєв і Зерваниці, і безпосередньо і Дністровський каньйон, і всі ті переможці, які були номіновані або оприлюднені на конкурсі, також знаходяться в радіусі 100 кілометрів навколо нашого міста. Тому ми позиціонуємо, що Тернопіль – це є туристичний хаб, куди ви приїжджаєте, маєте всю інфраструктуру, де поселитися, прохарчуватися, і також зручно звідси можна дістатися у відповідний об'єкт. До слова, конкурс «7 чудес Тернопілля» стане щорічним. Кожного року визначатимуть нові привабливі точки області. Підписано головою обласної державної адміністрації розпорядження про проведення щорічного конкурсу. І кожного року тепер ми будемо на День туризму шляхом голосування обирати нові 7 об'єктів. Тобто ці, які вже є визнані, вони є беззаперечними. І кожного року будуть шляхом голосування обиратися нові об'єкти. Біометричний паспорт – саме такий документ, серед іншого, буде потрібний, аби подорожувати країнами Європи без віз. Як його оформити і чи є ажіотаж, дізнавалися наші кореспонденти. 17 травня у Страсбурзі підписали рішення про безвізовий режим для України. Одне з того, що знадобиться вже з 11 червня, якщо ви захочете подорожувати без візи країнами Європи – біометричний паспорт. В обласному управлінні Державної міграційної служби розповідають, кількість охочих виготовити документ для виїзду за кордон збільшилася. Втім, це швидше за все сезонне. Зараз спостерігається деяке збільшення кількості звернень громадян на рахунок закордонних паспортів, але однозначно стверджувати, що це є результатом близького безвізу для українців, не можемо, тому що є якесь сезонне збільшення, попереду період відпусток, тобто кожного року спостерігається в цю пору деяке таке збільшення попиту. З початку року, стверджує Ірина Бойко, на Тернопільщині майже вдвічі збільшилась кількість підрозділів міграційної служби, де можна оформити біометричний паспорт. З 15 квітня вже всі підрозділи в області оформлюють такі документи. Тобто громадянам, які проживають, приміром, в Гусятині, в Бучачі чи в Шумську, не потрібно їхати в Тернопіль, щоб отримати документ. Вони це можуть зробити на місці. Відповідно, там іде ще менші черги. Можу сказати, що в таких районах, де недавно почали оформляти паспорти, наприклад, Гусятинському, Шумському, там менший ажіотаж, в місті Тернополі, в обласному управлінні, відповідно, дещо більший. В обласному управлінні Державної міграційної служби в день приймають близько 25-30 осіб. Записатися в чергу можна заздалегідь і прийти на вказану годину. Записатися на чергу громадяни можуть через інтернет або через термінали в підрозділах міграційної служби. Однак така можливість зараз підключена лише в 5 підрозділах. Тобто це місто Тернопіль, обласне управління, міський відділ, районний підрозділ Тернопільського районного сектору, також Кременець та Чортків. В інших підрозділах громадяни приходять і в порядку черговості можуть подати документи на закордонний паспорт. Чимало охочих оформити закордонний паспорт спостерігають в державному підприємстві «Документ». Хоч наша знімальна група черг на місці не застала, інколи буває і так. Загалом по Україні є 25 центрів обслуговування громадян, паспортний сервіс. У всіх наших центрах зараз є певні черги і певні незручності, на жаль, для людей. Але це пов'язано з такими факторами, як перше, сезонність, другий фактор – те, що одним з правоохоронних органів проводилася перевірка телекомунікаційної компанії, яка надавала захищені канали зв'язку, і довелося керівництву нашого підприємства шукати іншу компанію, заключати угоду і проводити зв'язок і забезпечити його. І
третя причина – майбутній безвіз. Загалом Тернопільський центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс», що на Руській 17, може прийняти 140-145 осіб в день. Разом з тим Володимир Поліщук підкреслює, виготовити закордонний паспорт тернополяни можуть і в інших містах України, до прикладу у Львові. Записатися ж в електронну чергу наразі можливості немає. У нас раніше існувала електронна черга і вона на сайті відображалася. Але в зв'язку з тим, що технічні проблеми, які були створені перевірками правоохоронців у телекомунікаційної компанії, і з тими зараз організаційно-технічними заходами дуже серйозними, які ми проводимо, це протягнення оптиковолокна, це закупівля обладнання спеціально для того, щоб зберігати нашу з вами персональну інформацію, воно також призвело до того, що ми поки що не налагодили електронну чергу через інтернет. У Державній міграційній службі виготовляють паспорт впродовж 20 днів за 557 гривень 32 копійки. Зробити це можна і швидше – за 7 днів, але й обійдеться документ дорожче – у 810 гривень 32 копійки. Виготовлення у паспортному сервісі в ті ж терміни коштуватиме 990 та 1245 гривень відповідно. 400 гривень, які підприємство бере громадян додатково, це, власне, та плата за оренду приміщення, оплата персоналу і сплата до державного бюджету нашої країни. Тобто наше підприємство є державним, які належать до сфери управління міграційної служби, але водночас комерційним і не фінансується з державного бюджету. Стільки ж коштують і дитячі закордонні паспорти, які можна оформляти від народження. Втім, до 12 років відбитки пальців не сканують. Додамо, біометричні документи дітям оформляють на 4 роки, дорослим – на 10. Майже літнім теплом завершиться цьогорічна весна. До кінця місяця синоптики прогнозують більше 25 градусів в день. І хоч вночі зберігатиметься прохолода, а подекуди падатиме дощ, пуховики таки вже можна ховати у шафи. Останні дні весни підготують жителів області до літньої спеки. 30 та 31 травня синоптики прогнозують температуру повітря в день 23-28 градусів тепла. На завтра ми чекаємо вплив фронту оклюзії із півночі, отож ця ніч ще буде без опадів, а на день очікуємо короткочасні грозові дощі. В день можливі вони і з градом та шквалистим посиленням вітру. Вітер, до речі, буде західного напрямку, середня його швидкість 7-12 метрів за секунду, а от під час грози якраз і можливе його посилення до 17-22 метрів за секунду. А от літо почнеться без опадів. Перші дні червня будуть теплими вдень та прохолодними вночі. Синоптики прогнозують, на ніч температура повітря опускатиметься до 4-9 градусів. У п'ятницю та суботу опадів не передбачається. Температура нічна становитиме 4-9 тепла. Денна 2 червня 20-25, 3 червня дещо підвищиться до градусів 22-27. До слова, такі температурні показники у ці дні травня не є рекордними. За період багаторічних спостережень синоптики фіксували найвищі показники у 1958 році. Тоді температура повітря сягнула майже 31 градусу вище нуля. 19 учасниць віком від 6 до 13 років минулих вихідних змагалися за титул найкрасивішої та найталановитішої. У нашому місті відбувся конкурс «Міні-міс Тернополя-2017». У Тернополі обрали маленьку міні та юну міс. Тих, хто представлятиме наше місто на 19-му всеукраїнському фестивалі моди та краси «Міні-міс Україна», який відбудеться 7 червня. Варто зауважити, конкурс «Міні-міс Тернопіль» організовують з 2011-го. Конкурс «Міні-міс Тернопіль» відбувається офіційно з 2011 року. На такому великому рівні він відбувається вчетверте. Цього року у нас вже так традиційно чомусь складається, що приймає учасник, 19 учасниць участь, віком від 5,5 до 13 років. Протягом вечора у трьох дефіле дівчатка представляли себе, ділилися із глядачами найяскравішими спогадами, відповідали на запитання та демонстрували свої таланти. Перший раз в Тернополі, мені тут дуже подобалось. Сьогодні дивлюся ваші таланти, дивлюся ваших діток. Діти, як завжди, прекрасні, вони завжди талантливі, вони завжди дуже стараються. Це дуже добре, коли ми
ми воспитуємо в наших дітях таких щирих українців, таких талантливих, таких добрих. Вот дуже конкурс завжди несе з собою та можливість познайомитися, можливість розкрити себе, знайти якісь, може бути, нові, відкрити для себе двері для своїх дітей. Різного профілю таланти, і танці, співи, і вірші, і акробатика, і гімнастика, наскільки дуже різношерстний конкурс, що ми навіть підбирали членів журі, які були б дотичні до будь-якого напрямку, якому дівчатка показувала себе. 11 членів журі, щоб було непарна кількість. Дефілювали також красуні у вечірніх сукнях. Відтак кожна учасниця отримала свою корону у певній номінації. Основні титули завоювали. Вікторія Каліновська – маленька міс Тернопіль 2017 у категорії 6-8 років. Вероніка Яшина – міні-міс категорія 8-10 років. Вероніка Турська – юна міс Тернопіль 10-13 років. Учасниця, яка набрала найбільшу кількість балів за протоколами журі, стала міні-міс Гранд Опен Софія Деркач. Мені дуже було приємно почути мій номер, моє прізвище, коли назвали міні-міс Тернопіль. Я до останнього моменту чекала, бо мене ніколи не називали, мій номер не називали. І тут називають мій номер, і тут так просто щастя перехоплює. Найскладніше, напевне, було дочекатися своєї корони. Але коли ми тренувалися, то, напевно, було третє дефіле найважливіше і найважче. Я дуже рада, що перемогла цей конкурс, і я отримала від цього дня уйма захватуючих і цікавих, веселих історій. Дуже відносять до цього странно і серйозно, завжди трималась до останнього, завжди любили перемагати. Після конкурсу я думала зробити соціальний проект «Діти для дітей», тобто, щоб допомогти дітям-інвалідам і дітям, які обмежені в піклуванні батьків, тому що всі діти однакові і ми маємо мати однакове піклування батьків. Додамо, шляхом голосування грошима обрали міс глядацьких симпатій. Нею стала учасниця під номером 19 Юля Зубніна. Виручені кошти, зазначають організатори заходу, спрямують на допомогу дітям із особливими потребами. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.